Вітаю всіх на каналі. Хочу в цьому відео вас познайомити з колекцією своїх літніх квітучих фаленопсисів. Майже всі вони живуть у мене в одній кімнаті, у спальні, на чотирьох поличках. Спочатку ці полички призначалися для міні-фіалочок, і було їх лише дві. Але якось десь півтора роки тому в мене з'явився фаленопсис Мартин Блю, якого не було куди ставити, і тимчасово його поставили на поличку поряд із фіалочками. Через півроку фіалочок вже тут не було, а почали з'являтися фаленопси. Розпочну розповідь про свою колекцію з цього квітучого тріо. Ось це мій фаленопсис-загадка. У нього два квітконоси. На одному було три квітки, які вже відцвіли, на другому поки що дві квітки тримаються. Росте він у мене у спагмосі, на дні лава. Мені дуже подобається його кольорова гама. Квіти білі із лилово-сріблястими мазками. Вони виглядають дуже витончено. Ніколи не знаєш, скільки полістків будуть розфарбовані. Цей раз у мене на чотирьох квітах було по одному кольоровому полістку. І лише на одній квітці два полістка. Цей сорт має легкий приємний аромат. Другий мій квітучий і дуже-дуже ароматний фаленопсис – це спеціоза на віолацею. Я купляла його уціненим минулого літа. Він не дуже естетично виглядає через кілька обрізаних листочків, але коріння в нього цілком нормальне. Посаджений він у мене у кору, зверху мох. Він прийшов до мене з цим квітконосом, цвів до того і у мене продовжує квітування. Нещодавно він виростив новий листочок, який трохи прикрив обрізаний. Дуже хочу, щоб він ще один квітконос випустив, щоб цвітіння було пишнішим. Посередині стоїть моя новиночка, купила в кінці квітня. Це дуже цікавий крос, названо на екрані, який має різні варіації квітування. До мене він прийшов із квітконосом, але якою буде квітка, я не знала. Дуже хотіла, щоб вона була з рисочками, як у людоманії. Вже на стадії розпуску я побачила, що такі рисочки будуть, і дуже цьому зраділа. Ось така квіточка у нас і вийшла. За розміром вона менша, ніж її сусідки, але дуже мила та ароматна. Можливо, наступні квіти будуть більшими. Побачимо. На нижній поличці у мене живуть беліна, яку я купила майже рік тому з цікавості. Як так у всіх беліна є, у мене немає. Вирішила я собі завести. Прийшла вона лише з двома листками та поганенькою кореневою. Посадила її у мох, на дні карамзит. В мосі вона досить непогано наростила коріння. І ось навесні почала ростити новий листок. Цвітіння поки що не очікується. Поряд із нею стоїть Наташа Айко, яку придбала в серпні 2019 року. Квіти у неї цікаві, але я все ж таки купляла її більше через ім'я. Рослинка прийшла непогана, але в лютому чомусь вирішила у мене померти. Довелося зняти лист у неї, профундазолити і трохи потримати з відкритою кореневою. В кінці березня знову посадила її у субстрат. Наче потроху оживає, випускає нове коріння. Найменший фал на цій поличці – це гібрид, який я купила з цікавості. Він не зовсім моя улюблена кольорова гама, але побачимо, які квіти розквітнуть. Поки що він маленький і нарощує листочок. Якщо все буде добре, то наступної весни сподіваюсь побачити у нього квітконос. На третій поличці у мене живе віолацея індіго, придбана у червні минулого року. Прийшла в не дуже доброму стані, і їй знадобився майже рік, щоб прийти до тями та почати рости. Ось цей новий листочок – це наш перший листок за майже рік. Ну і коріння, дякувати Богу, трохи наростили. Ще одне моє нещастя – це Самера Блю. Вона вже рік у мене, теж прийшла в жахливому стані. Мені навіть довелося посадити її в акваріум, бо у горщику з субстратом коріння в неї ніяк не нарощувалось. На диво, в акваріумі вона наростила гарну кореневу, і у березні я її пересадила в горщик та поселила на поличках разом з іншими. Зараз у неї росте новий лист. Посередині на поличці моя нещодавна новиночка. Так сталося, що у мене немає жодного фаленопсиса Мітулу. Вирішила цю помилку виправити і придбала собі одну рослинку в своїй улюбленій кольоровій гамі. Він із квітконосом, проте перший бутончик, як бачите, у нас пожовтів. Сподіваюсь, наступні зможуть вирости та розкритися. Я похизуюся вам його квітами. На найвищій поличці живе Мартін Варблю. Він першим поселився тут і потіснив фіалочки. Мартін живе у мене з жовтня 2018 року, тобто вже півтора року пройшло. За цей час він лише один раз у мене квітнув, і ось зараз ростить новий квітконос. Примітно, що всі три квітконоси ростуть у нього з одного боку, з іншого жодного не було.
Коли я показувала фото свого Мартіна в одній ФБ-групі, хтось у коментарях пожартував, що я свої обої підбирала під колір квітки. На що я відповіла, що спочатку клеїла обої, а потім вже під них підбирала квіти. Це дійсно так, адже люблю я блакитно-сині кольори, тому тут переважна більшість квітів саме в таких тонах, ну і ще й у фіолетових. Поряд із Мартіном росте малючок, квіти якого мені трохи схожі на квіти сапфіра. Він у мене з'явився нещодавно, тож поки динаміки росту не спостерігаю. Ну і третій на цій полишці – це Phalaenopsis crossamere Bloom. Не самий кращий екземпляр мені дістався, тож довго приходив до тями, нарощував корені. Зараз ростить новий лист. Ну і ще два фаленопсиси, які не помістилися на поличках і поки що стоять у кутку. Це фаленопсиси з міксу, тож нас не знаю. Ось цей із китконосами мені схожий на якийсь крос з тетрасписом. Квітів його ще не бачила. Були сухі бутони рожевого кольору. А цей із широким листям мені чомусь здається, що це може бути крос на гігантею. Хоча, можливо, я помиляюсь. Можу сказати, що у нього було 4 китконоси, тож рослина досить доросла. Але корені у неї майже немає. Власне, ось ці 3 корені, що ви бачите зараз, це майже все, що є. Всередині лише кілька обрубків. Бачу, що вона почала ростити новий лист. Сподіваюсь, незабаром з'явиться і нове коріння. В цій кімнаті зібрані майже всі мої літні квітучі фаленопсиси. Є кілька ще на балконі та кілька зовсім маленьких в орхідаріумі. Мрію про їх одночасне цвітіння, але це буде ще не скоро. Поки милуюся цими трьома, пізніше будуть квітнути ще Мітову Блюбір та Мартін. А іншим ще рости і рости. На цьому все. Дякую всім за увагу. Завжди вдячна за підписки та лайки. До наступного відео.